Школярам у Рівному додали тиждень до зимових канікул, а з 18 січня учителі НВК за номером 2 чекають своїх учнів на онлайн-уроки. В цьому кабінеті у нас, наприклад, 10 А-клас. Тобто вчителі, урок закінчив перший, вийшов, інший прийшов, працює. У нас підготовлено, є, скільки нам на нашій середній старшій ланці класів більше 20, тобто у нас в кожному кабінеті зараз стоять підключені ноутбуки, комп'ютери, камери і так далі. І молодша ланка так само. Для кожного класного керівника були розіслані коди для учнів, якби, щоб вони могли зайти в Google Meet. Саме цю платформу будуть використовувати вчителі НВК за номером 2 для онлайн-уроків, пояснює Микола Парфенюк. Я є класним керівник 5 В класу, то, в принципі, мої діти всі сказали, без проблем зайшли. Тобто я вже з ними там тестово ми з'єдналися, поспілкувалися з ними, все нормально. Враховані повністю всі навчальні предмети, жодний предмет не вилучався із розкладу. Тривалість онлайн-уроків розрахували відповідно до віку учнів, пояснює заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Лукашенко. Ми врахували санітарні вимоги, от і тому в перших четвертих класах там тривалість уроків там іде менше 15 хвилин, іде робота із технічними засобами. Далі 5-7 класи до 20 хвилин і старша ланка до 25 хвилин. За кожним класом закріпили окремий кабінет, у який відповідно до розкладу будуть приходити вчителі і проводити уроки. Єдине, з чим ми маємо такий трішки негатив, в тому, що недостатньо комп'ютерної техніки. Сюди все входить. І ті камери, які треба проводити, відеоуроки, відеоконференції з дітьми. І, напевно, що швидкість інтернету недостатня для того, щоб підключити всіх відразу на одну платформу. Задіяна для онлайн-уроків платформа допоможе контролювати роботу вчителів і учнів, зазначає Андрій Нагорний. При цьому директор обумовлює, що контрольних чи самостійних під час дистанційного навчання у їхньому закладі не планують. А закріплювати отримані знання будуть уже після повернення до звичного режиму. Відновити навчання у школах Рівного та області планують не раніше, як 25 січня. Бо на період локдауну не може бути присутності дітей у навчальному закладі. Не готуєтесь до того варіанту, що після 25-го це десь може бути продовжено то є дистанційне навчання? Чи як? Та ми вже до цього готові. Ми настільки в 20-му році вже відтреновані, що ми готові до будь-яких ситуацій, які можуть трапитися. Нам найважливіше розуміти життя і безпека учасників освітнього простору понад усе. У зв'язку з цим Петро Коржевський припускає зміни у структурі другого семестру. А в сьогоднішньому рішенні міської ТЕБ та ЕНС уже обумовили, що завершитися навчальний рік у Рівному має 3 червня. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.